Здоров'я до того переважає всі інші поваги життя, що насправді здоровий жебрак щасливіший від хворого короля. Не з висловів Шопенгауера. Є таке поняття, як резистентність і стійкість організму до дії патогенних факторів, вона є пасивною і активною. Пасивно пов'язана з анатомофізіологічними особливостями організму, активна з адаптивно-захисними механізмами. Крім того, реактивність вона це здатність організму реагувати змінної життєдіяльності на різні впливи навколишнього середовища. Вона формується в процесі філо- і онтогенезу і відображає видові, групові та індивідуальні особливості реагування. Ну, загалом індивідуальні особливості організму притаманні всім людям і всім організмам живим для того, щоб взаємодіяти відповідно з оточуючим середовищем. Ну, крім того, важливий момент це той, що найбільш загальною формою реактивності є біологічна або видова. Ось, крім того, видові особливості реактивності визначають видовий імунітет проти інфекційних захворювань. Так, видовим імунітетом пояснюється несприйнятливість людини до чуми, наприклад, рогатої худоби. Прикладом видових змін реактивності є зимова сплячка тварин, сезонна міграція риб, птахів, таке інше. От. Щодо класифікації реактивності, ви пам'ятаєте, є видова, є індивідуальна, це стать її конституція, спадковість регуляторної системи і зовнішнє середовище, ну і індивідуально поділяється на специфічну і неспецифічну. Специфічна фізіологічна, патологічна, неспецифічна фізіологічна і також патологічна. Ну і як підвид специфічний патологічний, це імунодефіцитний стан і алергія, а також шок, колапс, неспецифічний, патологічний, ви бачите, кома, наркоз. Ну, щодо реактивності, тут уже видова групова індивідуальна, специфічна, неспецифічна, ще раз ось такий схематичний вигляд. Щодо того, що на основі видової реактивності формується групова реактивність та індивідуальна реактивність. Групова характерна для певної категорії людей, наприклад, які об'єднані деякими спільними ознаками, наприклад, типами конституції, групами крові, підвищеною чи навпаки зниженою сприйнятливістю до дії тих чи інших факторів, схильністю до розвитку тих чи інших хвороб. Індивідуальна реактивність зумовлена спадковими і набутими факторами і залежить від тих умов середовища, в яких організм розвивається. Це вплив харчування, кліматичного поясу, вмісту кисню у атмосферному повітрі тощо. Щодо індивідуальної реактивності, вона може бути специфічною і неспецифічною, як ми вже говорили, специфічна і неспецифічна реактивність, в свою чергу, є таке поняття, як фізіологічна реактивність, охоплює реакції здорового організму у сприйнятливих умовах існування, і патологічна реактивність виявляється у разі впливу на організм хвороботворних факторів, виражається в обмеженні пристосувальних можливостей організму. Прикладом реактивності є алергія, allos інші ergon дія. Ну, тобто тут важливий такий момент, всі ми пам'ятаємо. Я думаю, багато з вас точно бачив людей з алергією, дехто має таку проблему, як і сезонна, і таке інше. Щодо варіантів патологічної реактивності, вона може бути гіпералергічна, це реакція на подразник, яка є надмірною, такою, що перевищує силу подразника, це аутоімунні алергійні реакції. Гіпоалергічна це недостатня відповідь на подразник, це імунодефіцит і імуносупресія. Анергічна відсутність реакції на подразник, це арефлексія, ареактивність, патологічна імунологічна толерантність, дизергія, неадекватна відповідь на подразник. Це відповідно патологічні рефлекси. Щодо алергії, це так звана імунна реакція на речовини антигенної природи, які супроводжуються ушкодженням клітин, тканини і органів із порушенням функцій. Вперше поняття алергії застосував Пірке в 1906 році. Алергійні реакції є однією з дуже розповсюджених форм
патологію людини. В даний час важкі алергійні захворювання зустрічаються майже у 20% населення. Я думаю, що це постійно збільшується, цей відсоток. Виникає питання, чим же відрізняється алергія від імунітету і що є між ними спільного? Крім того, звичайно, варто згадати той момент, що в тілі людини є певні речовини, так би мовити, так? Це і сльоза, і слина. Крім того, бронховий лаваш, як його називають, це мається на увазі рідина колостром, плевральна рідина, цереброспінальна або спинномозкова рідина, плазма, відповідно, рідина в порожнині очеревини, амніотична рідина, сімейна рідина сімейних покірців, сеча і синовіальна рідина. Ну, крім того, вони мають певну характеристику щодо інвазивності і неінвазивності. Ну і дослідження цих рідин можна використовувати для діагностики певних патологій, в тому числі для діагностики того, яка концентрація певних клітин там буде розташована. Щодо факторів, що сприяють розвитку алергії, це відповідно фактори спадкові, шкідливі звички, необґрунтоване використання антибіотиків. Ми всі з вами пам'ятаємо, вже не один раз говорили про антибіотикорезистентність. Така проблема, яка є досить поширена, в тому числі в Україні. Контакти з алергенами на виробництві, критичне екологічне становище і контакт, наприклад, із золотом та іншими металами також. Алергії викликають речовини антигенної природи, які називаються алергенами. В залежності від будови алергени можуть бути повними і неповними, неповніші називаються гаптени. І в залежності від походження розрізняють екзогенні та ендогенні алергени. Щодо екзогенних алергенів за походженням харчові або аліментарні, пам'ятаєте, аліментарний шлях це через стравну систему. Часто окремі складові компоненти відповідно їжі є факторами алергійної і токсичної агресії. За походженням вони можуть бути також лікарські, як ми вже говорили, безконтрольне, а нерідко і невиправдано широке застосування лікарських препаратів, це особливо антибіотиків та вакцин, призводять до розвитку алергійних ускладнень і захворювань, починаючи від шкірної сверби, шкірної, так, кропивниця, закінчуючи навіть смертельним анафілактичним шоком. До екзогенних алергенів за походженням відносять пауки. Паук багатьох рослин викликає алергійні захворювання, це палінози, які характеризуються ушкодженням переважно дихальних шляхів і слизової оболонки очей. За походженням побутовий і виробничий пил, ну, тут не варто недооцінювати те, що вологе прибирання, воно знову ж таки дуже важливе значення має в гігієні, так званій людині і оточуюче середовище, в якому перебуває людина. От. Ну, виробничий пил він здобуває алергенні властивості за рахунок бактеріального і особливо грибкового місту, а також домішок пестицидів, гербіцидів, мінеральних добрив, часток, комах та інше. Пил викликає алергійне ушкодження переважно органів дихання. За походженням також є епідермальні, це рогові лусочки шкіри, пір'я птахів, частки вовни тканин. В свою чергу побутові хімічні сполуки, це різні барвники, пральні порошки, креми, косметичні засоби, дезодоранти та інше. Сироваткові препарати крові тварини і людин, які використовуються і вводяться людині, наприклад, за походженням також інфекційно-паразитарні. Це патогенні і сапрофітні мікроорганізми, віруси, грибки, паразити і так далі. Ну, в свою чергу, фізичні фактори – це низька чи висока температура, ультрафіолетове та радіаційне опромінювання. У залежності від способу проникнення в організм, взагалі алергені класифікують на інгаляційні,
аліментарні, контактні, ін'єкційні і трансплацентарні. В свою чергу, види алергенів, набуті ендоалергени, це власні білки організму, ендо, да? Тобто те, що розміщене в тілі людини, які змінюють свою структуру під впливом дії на них факторів зовнішнього середовища, це низька, висока температура, іонізуюче опромінення. В свою чергу, в залежності від природи цих факторів, набуті ендоалергени можуть бути неінфекційними і інфекційними. Неінфекційні опікові хлодові та променеві, інфекційні це власні білки організму відповідно. Ну і вони можуть бути простими і комплексними. В свою чергу, комплексні це тканина мікроб, тканина токсин. Ну і я думаю, що кожен з вас бачив, що таке алергійна реакція. Ну, думаю, що не кожен бачив, що таке набрякінки, але це досить таки складна реакція організму, на яку треба моментально реагувати. Класифікація алергійних реакцій за походженням алергенів, алергійні реакції, викликані екзогенними алергенами, аутоалергічні реакції за клінічними ознаками, це класифікація Кука, є алергійні реакції негайного типу, 15-20 хвилин, як ви бачите, алергійні реакції сповільненого типу, 24-48 хвилин після контакту алергену із сенсибілізованим організмом. Тут, наприклад, туберкулінова проба, реакція відторгнення, трансплантату, алергійні реакції негайного типу. Це як анафілактичний шок, бронхіальна астма, алергія на палок рослин та інше. В свою чергу, алергійні реакції за характером місцевої взаємодії алергену з ефекторами імунної системи. Це класифікація Кунца і Джела 1963 року. Є 5 типів. Як ви бачите, перший тип анафілактичні реакції, другий тип це цитотоксичні реакції, третій імунокомплексні реакції, четвертий гіперчутливість сповільненого типу, п'ятий тип це виділений Райтом в 1991 році, як додаток до цієї класифікації, носить назву рецепторно опосередковані або стимулюючі реакції. В свою чергу, природні ендоалергени, як вид ендогенних алергенів або аутоалергенів, це компоненти так званих забар'єрних органів, які за нормальних умов захищаються гістогематичними бар'єрами. Ось, ну, як додаткове таке завдання, можливо, ви перерахуєте на електронну пошту разом із тим завданням попереднє, це види взагалі бар'єрів в тілі людини, як на них можна впливати. Загалом, відповідно, завдяки за нормальних умов захист гістогенетичними бар'єрами, і це унеможливлює контакт імунокомпетентних клітин із антигенними властивостями тканин. Перш за все, головного мозку, ока, яєчок у чоловіків, щитоподібного, ну, яєчники у жінок, щитоподібної залози, внутрішнього вуха, наприклад, в період ембріогенезу, коли відбувається становлення імунологічної толерантності до власних білків. Загалом, оскільки у цих органів відсутня імунологічна толерантність, то в організмі існують клони лімфоцитів, які здатні вступати в імунну реакцію із тканинами цих органів при порушеннях цілісності вищезгаданих бар'єрів. Щодо гаптенів, алергії можуть викликати деякі речовини, що позбавлені антигенних властивостей. Сам гаптен не викликає утворення антитіл. Але він це робить в комплексі з білком або іншими високомолекулярними носіями. Приклади гаптенів це пеніцилін, ацетилсаліцилова кислота, ну, фенілбутазол та інші. З приводу видів алергенів, кожен організм відрізняється специфічністю будови власних білків. Індивідуальна особливість організму, ще раз підкреслю, так? В свою чергу, білки і макромолекули, вони одного організму, генетично чужорідні для всіх інших. Чужорідність властива органічним речовинам, мікробного, тваринного, рослинного, синтетичного походження. Такі речовини були названі антигенами. Унікальна особливість антигенів полягає в тому, що потрапивши в організм, вони викликають комплекс імунологічних захисних реакцій, синтез антитіл, стимуляція специфічних щодо антигена клітинних реакцій, формування імунологічної
толерантності та імунологічної пам'яті. Знову ж таки, якщо говорити про види реакцій, алергії, це специфічні і неспецифічні. Специфічні алергії, повторне потрапляння в організм або утворення в ньому ж того ж алергена, який при першому впливі сенсибілізував організм. Ну і неспецифічний. Це параалергія, білкові алергени мають близьку, але не ідентичну структуру. Гетероалергія на організм впливає не сам антиген, а певний пошкоджуючий чинник. Це вигляди інтоксикації, охолодження, радіації, перегрівання. В свою чергу, якщо говорити про алергійні реакції, то за патогенезом вони є алергійні реакції гуморального типу, це перший, другий, третій і п'ятий тип реакцій. Алергійні реакції клітинного типу – це четвертий тип реакції за кумпсом і джелом. Ось. Ну і стадії алергічних реакцій. Тут у патогенезі алергійних реакцій виділяють наступні стадії. Це імунологічна, патохімічна, патофізіологічна або стадія клінічних проявів. Імунологічна стадія – це період часу від першого контакту алергену з організмом до взаємодії цього ж алергена при повторному надходженні його в організм з ефекторами імунної системи, антитілами та Т-лімфоцитами. В свою чергу, імунологічна стадія алергійної реакції – це сутність імунологічної стадії складається з сенсибілізації організму. Саме поняття сенсибілізація – це стан підвищеної чутливості організму до визначеного антигену. Її основу складає два послідовних процеси: це активація антиген-специфічних лімфоцитів, їхня проліферація і утворення антитіл або сенсибілізованих Т-ефекторів. Ну і знову ж таки розподіл антитіл або Т-ефекторів в організмі. Ну, загальна така схема сенсибілізації. Ви бачите, фаза сенсибілізації – це коли дійсно йде ось ця, як кажуть, послідовна активація антиген-специфічних лімфоцитів. Ось, в свою чергу, далі ефекторна фаза – це вже може, як кажуть, в подальшому переходити в маніфестацію клінічної симптоматики. От, відповідно. Щодо імунологічної стадії алергійної реакції, ця сенсибілізація може бути активною і пасивною. При активній сенсибілізації організм самостійно утворює антитіла або сенсибілізовані Т-ефектори. Пасивна сенсибілізація виникає тоді, коли в організм вводять ззовні специфічні до даного антигену готові антитіла або сенсибілізовані Т-ефектори. В свою чергу, патохімічна стадія алергійної реакції – це період часу від початку взаємодії алергену з ефекторами імунної системи, антитілами чи Т-лімфоцитами, до появи біологічно активних речовин, медіаторів алергійних реакцій відповідності. Сутність цієї стадії полягає в утворенні, вивільненні та активації зазначених медіаторів. Щодо патофізіологічної стадії алергійної реакції, тут уже мова йде про період часу від початку дії алергійних реакцій на клітинні і тканинні структури до появи клінічних ознак, тобто маніфестації того назовні як кажуть, або назовні, або на слизових оболонках, дихальної, травної системи, для того, щоб це можна було візуалізувати і врахувати в постановці діагнозу. Її сутність, тобто сутність патофізіологічної стадії, це розвиток комплексу структурних і функціональних порушень в організмі. Щодо анафілактичних реакцій, тут варто підкреслити, що антитіла, які утворилися внаслідок першого контакту з антигеном, фіксуються на клітинах, кровяних і тканинних базофілах, тканинах епітелії, гладенької мускулатури. Коли антиген надходить в організм повторно, на мембранах цих клітин утворюються комплекси антиген-антитіло. Вони викликають дегрануляцію клітин і звільнення біологічно активних речовин, медіаторів алергії. Ну і знову ж таки, варто підкреслити, що при анафілактичних реакціях важливо таке поняття як антиген, це екзогенні низькомолекулярні алергени, такі
такі як ПЛО, продукти життєдіяльності, кома, хімічні речовини, лікарські препарати, ну і антитіла, імуноглобулін Е, імуноглобулін G4. Ну, анафілактичні реакції, вони гостро проходять, вони відповідно можуть виражатися, наприклад, і набряку квінки, атопічних бронхіальні астми, порушення дихання внаслідок цього і таке інше. Місцеві прояви анафілаксії – це атопічна бронхіальна астма, поліноз, кропивниця, набряк квінки. В свою чергу, важлива сама структура імуноглобулінів антитіл. Тут загальна така схема будови, там, де показано відповідно певну характеристику антиген структури, як кажуть, і біологічно активних медіаторів. О, це та частина, яка буде також взаємодіяти. Комплекс імуноглобулін Є антиген активує відповідно всі рецептори тканини базофілів. Ну і механізми ушкодження при анафілактичній реакції це надлишок біологічно активних речовин, активація протеолізу вільного радикального окислення. Ну і приклад таких захворювань це поліноз, бронхіальна астма і анафілактичний шок. В свою чергу є певне поняття того, що є певні причини, знову ж таки, ось. Ну і анафілактичний шок викликають, крім того, лікарські препарати, білки харчових продуктів, отрути комах, паразитарні антигени, наприклад, розрив ехінококових кіст. В свою чергу, анафілактичний шок він характеризується стрімким і блискавичним початком, бурхливим перебігом і загрозливими наслідками. Розгорнута картина шоку складається з симптомів, які свідчать про порушення дихання, це приступи бронхіальної астми, серцево-судинної системи, тахікардія і катастрофічне падіння артеріального тиску внутрішніх органів, це блювота, болі в животі, ну і випарження із крові. Ну і може бути летальний наслідок, внаслідок серцево-судинної недостатності і наслідок набряку гортані може бути унеможливлення проходження повітря відповідно дихальними шляхами. Щодо атопічної бронхіальної астми, атопічну бронхіальну астму викликає здебільшого такі алергени, як компоненти домашнього пилу типу, це продукти розпаду целюлози, бавовни, кліщі, алергени рослинного походження, пилок, спори, непатогенних пліснявих грибків, а також мука. Ну і алергени тваринного походження це епідерміс і волосся людей і тварин, пір'я птахів, частинки комах. Відповідно, хвороба проявляється важкими приступами задишки, ядухи, так, які виникають внаслідок спазму, набряку слизової бронхіо, надмірної продукції слизу. Ну і імунні реакції здійснюються з допомогою імуноглобулінів Є. В свою чергу, таке поняття як поліноз. Поліноз це вже викликається квітковим пилом, характеризується запальними змінами в слизових оболонках дихальних шляхів та очей, проявляється ринітом, кон'юнктивітом, гайморитом, ну і в разі важкого тривалого, це 2-4 роки перебігу, може розвинутися атопічна бронхіальна астма. Хвороба має сезонний характер. Ну, загалом, як ви розумієте, більшість алергій, які пов'язані із впливом зовнішнього середовища, вони в деякій мірі мають сезонний характер. Весною вона пов'язана з цвітінням дерев, наприклад, берези, вільхи, літом з цвітінням липи, лугових трав, ну, пізніше полину і лободи. Щодо кропив'янки, ну тут уже говорить опис самої кропив'янки, це набряк сосочкового шару дерева у вигляді пухи їв, патогенетичні механізми, це мембраногенний, збільшення проникності мікроциркуляторного русла, тобто
артеріол при капілярів, капіляр за капілярів і вену. Хворобі властивий гострий початок, це свербіж, гіперемія, висипка, яка є на поверхні. Ну, може бути пухірці, так, блідого характеру, але якщо тканини просочуються, еритроцити, пухирі стають ціанотичними. Хвороба триває від кількох годин до кількох діб і може перейти в хронічну рецидивуючу форму. Ну, характерна кров'янка різного характеру, різної, як кажуть, структури, можна спостерігати тут на зображенні. Щодо набряку квінки, це як різновид кропивниці, це чітко відмежована ділянка набряку, що захоплює дерево і підшкірну клітковину. В свою чергу, звичайна локалізація на губах, повіках, язику, м'якому піднебінні, відповідно, мигдалики, калитка. Ну і за локалізацією клінічна симптоматика – це асфіксія. Асфіксія, відповідно, при набряку сльозових оболонок травного каналу, це блювота, відповідно, їжі і жовчу. Ось. Крім того, є такі симптоми ураження сльозових оболонок, це і набряк обличчя. От. Набряк квінки, він небезпечний тим, що дійсно в ділянці гортані, може бути в ділянці лодки, може бути набряк, який унеможливлює проходження повітря до альвеол. В свою чергу, цитотоксичні реакції. Це на клітинах фіксований антиген, до нього підходять антитіла. Ну і приклади цитотоксичних реакцій це аутоімунна гемолітична анемія, гломерулонефрит, міастенія, наприклад, або м'язова слабкість. Ну і цитотоксичні реакції антиген, це екзогенні та ендогенні алергени, компоненти мембран клітин або позаклітинного матриксу і антитіла імуноглобуліни G. Механізми ушкодження – це активація системи комплементу. Ну, тут показано формування мембрано-атакуючого комплексу, цитотоксичні реакції. Тут уже мова йде про активацію системи комплементу, активацію протеолізу і полегшений фагоцитоз. Приклади захворювань про цитотоксичними реакціями – це аутоімунна гемолітична анемія, перніціозна анемія, тромбоцитопенічна пурпура та міостенія. Знову ж таки, третій тип це імунокомплексні реакції, антиген, екзоген-ендогенні високомолекулярні білки, антитіла, відповідно, імуноглобулін J3, і механізми ушкодження, активації системи комплементу, протеолізу, вільно-радикального окислення. Приклади захворювання постстрептококовий гломерулонефрит, системний червоний вовчак, васколіти та інше. Третій тип це, як ми вже говорили, імунокомплексні реакції. Тут іде комплекс антиген-антитіла, утворюється не на клітинах, а в крові і міжклітинні рідини, що приєднується до яких приєднується комплемент. За аналогічним механізмом розвивається астматичний бронхіт у працівників, наприклад, сільського господарства або агропромислового комплексу, які мають справу з пліснявим сіном, наприклад. В процесі роботи вони піддаються сенсибілізації грибками актиноміцетами. Подібна ситуація складається в працівників, наприклад, віварії, що доглядають за щурами. Вони зазнають сенсибілізації сироватким білком, який виділяється сечею тварин. От. Ну і тут йде поступово такі моменти, коли доза антигену надто велика утворюється не прецепітати, а розчинні імунні комплекси, які циркулюють в крові. Це явище характерне для сироваткої хвороби. Причиною може стати ін'єкція кінської протидифтерійної сироватки, наприклад, причому ймовірність виникнення симптомів хвороби залежить від введеної дози. При введенні, наприклад, 100 мл сироватки, вони спостерігаються у 90% випадків, при введенні 10 мл лише у 10%. От, симптоми стають помітними як раніше і через тиждень після ін'єкції,
Підвищується температура тіла, збільшуються лімфатичні вузли, розпухаються лоби, з'являється крапивниця. Ну і з сечеї починає виділятися білок. Ці симптоми пов'язані з впаданням імунних комплексів різних органів: це шкіра, суглоби та нирки. Щодо четвертого типу, тут йде мова про сповільнені реакції. Тут йде вже антиген, внутрішньоклітинні білки, пептиди, які презентовані в комплексі першого класу, і рецептори антигену TCR, так? Відповідно, приклади захворювання цукровий діабет першого типу, розсіяний склероз, ревматоїдний артрит, хронічний активний гепатит та інше. В свою чергу, є ряд таких діагностичних моментів, які використовуються, і це і гістологічні препарати, і МРТ, і рентгенологічні зображення для того, щоб диференціювати певну патологію. Щодо відтермінованих або сповільнених реакцій гіперчутливості, вони здійснюються Т-лімфоцитами. От, відповідно, гіперчутливість сповільненого типу лежить в основі алергічних реакцій на бактерії, віруси, грибки. Вона відіграє визначну роль у механізмах контактного дерматиту, відторгнення трансплантату, протипухлинного імунітету. Ну і добре відома, наприклад, реакція МАНТУ, яка розвивається після внутрішньошкірного введення туберкуліну особам, сенсибілізованим у минулому туберкульозною паличкою. Біохімічна стадія реакції негайного типу, тут вже активуються або синтезуються медіатори алергії. Анафілактичні реакції реалізуються здебільшого за допомогою гістаміну, серотоніну, гепарину, метаболітів архідонової кислоти. Ну, сам гістамін він зосереджений в гранулах кров'яних і тканинних базофілів, скорочує клітини гладеньких м'язів і ендотелію мікроциркуляторних судин бронхіолу, кишок і матки, підвищує проникливість всіх стінок, сприяє розвитку набряку і викликає біль та свербіж. Ну, відповідь організму на вивільнення гістаміну, як ви бачите, це прискорення серцебиття, згущення крові, секреції шлункової кислоти, відповідно, розширення кровоносних судин, звуження просвіту бронхів, збільшення проникності капілярів, вивільнення адреналіну, нежить, набряк та запалення, а також сльозотеча. Похідні арахідонової кислоти – це простагландини, тромбоксани, лейкотрієни, відповідно. Просеретанін. Серетанін утворюється з триптофану, переважно в тромбоцитах. Головний механізм його дії – це збільшення проникності судин. Ну і відіграє певну роль в патогенезі кропивниці, набряку квінки, алергічного дерматиту. Щодо гепарину, він знаходиться в базофілах і тромбоцитах в комплексі з гістаміном, запобігає згортанню крові, пригнічує активність комплементу. Комплемент, якщо вже говорити, то це система білків плазми С1, С9, які активуються під впливом комплексів антиген-антитіла. І механізм їхньої дії полягає в руйнуванні мембрани клітин мішени, і вона стає проникливою для води і солей. Кініни спазмують м'язи бронхів, розширюють судини, збільшують їх проникливість, викликають біль, стимулюють міграцію лейкоцитів. Що, знову ж таки, говорити про біохімічну стадію, відповідно, реакції гіперчутливості сповільненого типу, то беруть участь Т-хелпери і Т-кілери. В свою чергу Т-хелпери виділяють три групи лімфокінів. Лімфокіни, що стимулюють ріст і розмноження Т-лімфоцитів інших субпопуляцій, лімфокіни, що впливають на макрофаги, і цитотоксичні лімфокіни. Інтерлейкін-2 відноситься до лімфокінів, що стимулюють ріст і розмноження Т-лімфоцитів та інших субпопуляцій, необхідний для активації розмноження сенсибілізованих Т-кілерів. Лімфокіни, що впливають на макрофаги, це фактор хемотаксису макрофагів, фактор активації макрофагів, фактор, що гальмує міграцію макрофагів, відповідно, утримує їх в зоні ушкодження.
свою чергу, цитотоксичні лімфокіни, або їх ще називають лімфотоксини, діють у парі з гама-інтерфероном, який робить мембрани заражених вірусом клітин чутливими до цитотоксичного впливу Т-кілерів. Т-кілери знищують заражені вірусом клітини, активується інтерлейкін-2. Ну і про ураження органів і систем. Тут варто підкреслити, що з боку серцево-судинної системи характерний спазм коронарних судин, стенокардія, розлади серцевого ритму, відповідно, екстрасистолія, пароксизмальна тахікардія, фібриляція передсердь, іноді помітні симптоми інфаркту міокарда. Також можуть бути васкуліти, які нагадують вузликовий переартеріїт. Щодо інших органів систем або складова серцево-судинної системи, то також кров, пошкоджується кров за цитотоксичними та імунокомплексними механізмами. Відповідно, дихальна система буде пошкоджуватися алергійними реакціями різних типів. За механізмом анафілаксії формується симптоматика атопічної бронхіальної астми і алергійного риніту, відповідно. Ну і те клітинні реакції, наприклад, супроводжують туберкульоз і грибкові хвороби. В свою чергу, якщо говорити про сечову систему, натяжний клінічний прояв алергійного ураження, наприклад, нирок, це є гломерулонефрит. Основою його патогенезу складає ураження базальної мембрани самих клубочків. Відповідно, механізм ураження двоякий. Базальну мембрану можуть пошкоджувати антитіла проти їх структурних компонентів або комплекси антиген-антитіло, що осіли на ній. Ну, відповідно, це буде імунокомплексний механізм. Ендокринні залози піддаються пошкодженню аутоантитілами двох типів: це проти секреторних клітин і проти їх рецепторів. Якщо мова йде про перший випадок проти секреторних клітин, відповідно, має місце цитотоксичне ураження залози із пригніченням їх функцій. Наприклад, це інсулінозалежний цукровий діабет, хвороба Аддісона. Відповідно, в другому це варіанті аутоімунні ураження центральної периферійної нервової. В другому випадку мається на увазі проти їх рецепторів. Так? Тут залоза стимулюється антитілами і функція підвищується. Це, наприклад, аутоімунні тиреоїдити. Ну і знову ж таки, аутоімунні ураження центральної периферійної нервової системи. Це енцефаломієліт, алергічний неврит. Вони мають головним чином Т-клітинний механізм. Ось тут показано тип перший, другий, третій і четвертий за класифікацією схематично. В свою чергу, п'ятий тип це стимулюючі реакції, зміна або втрата, або посилення активності білкових молекул під впливом аутоантитіл. Аутоантитіла до інсуліну або до інсулінових рецепторів клітин інактивують, нейтралізують їх, ну, як це як варіант розвитку цукрового діабету. Варто підкреслити важливість відповідно. Десенсибілізацією називають створення штучної імунодепресії з метою запобігання алергічним реакціям або усунення їх проявів. В свою чергу, специфічна десенсибілізація використовується при введенні лікувальних сироваток, щоб запобігти алергійній реакції. Сироватку спочатку вводять дрібними дозами, повторно через певні часові інтервали, після цього вводять решту препарату. Ну і специфічна гіпосенсибілізація або специфічна імунотерапія алергенами – єдиний метод етіотропної терапії алергії. Ну, знову ж таки, відоме прізвище Олександр Михайлович Безредка, який це проводив і досліджував. Знову ж таки, ряд важливих тестів важливо, і швидка реакція. Знову всі, по більшість алергіків знають, що дуже швидка
і найефективніший препарат симптоматичного лікування, підкреслюю слово симптоматичного лікування всіх алергійних реакцій, це глюкокортикоїди. В свою чергу, їх застосування не залишає хворому шансів на одужання та робить його залежним від цих препаратів на все життя. Тобто глюкокортикоїди – це той такий наріжний камінь, про який варто завжди підкреслювати і дуже обережно їх використовувати в лікуванні пацієнтів. Велика кількість фармацевтичних препаратів постійно зростає, їх вплив на організм також, в тому числі дуже важливо при використанні різних засобів для лікування алергії звертати увагу, особливо для зовнішньої терапії з мазі і таке інше, дивитися, чи там немає в складі і яка доза, в тому числі глюкокортикоїдів. Щодо неспецифічної десенсибілізації, інтенсивність алергійних реакцій вдається зменшити за допомогою медикаментів, які гальмують активність медіаторів алергії, це інгібітори протеолітичних ферментів та антигістамінні препарати. Або ж захищають клітини від впливу, їх впливу, це наркотичні і спазмолітичні засоби. Відповідно, загальмувати синтез антитіл і пригнічити активність Т-лімфоцитів можна з допомогою опромінювання, введених хімічних імунодепресантів, лімфоцитарної сироватки. Ну і загалом це актуальна проблема саме в трансплантології, як ми підкреслювали з самого початку, все, що жорідне для організму, що не належить саме цьому організму. От, і при пересадці органів, відповідно, відбувається саме такий процес, може, несприйняття того, що пересадили. Там йде до оперативного втручання, до пересадки певна підготовка. Ну і під час після пересадки важливий момент супроводження і відображення того, наскільки це прийнятно для організму. Механізм десенсибілізації до цього часу викликає дискусію. Це, можливо, будуть і ваші, як кажуть, наукові розробки в майбутньому. Дрібні дози сироватки запобігають дегрануляції базофілів, в результаті чого зменшується викидання ними медіаторів алергії, імуноглобуліни зв'язується блокуючими антитілами, можливо, імуноглобуліна G, активуються Т-супресори, які вривають імунну відповідь. Це лише декілька припущень щодо механізму десенсибілізації. Щодо діагностики алергійних захворювань, перший етап – це збирання скарг. Відповідно, тут з боку різних систем треба враховувати. Другий етап – об'єктивне обстеження пацієнта, фізикальне, в тому числі повний огляд загального покриву шкіри. Третій етап – це шкірне тестування з алергенами. Ось скарифікаційна проба проводиться. Четвертий етап – провокаційні тести з алергенами для того, щоб довести причетність певного алергену, який викликав позитивний шкірний тест до клінічних проявів алергії. Ну і п'ятий етап – це проведення функціональних тестів. До них насамперед слід віднести дослідження функції зовнішнього дихання, потім тести провокаційні з алергенами. Шостий етап – це вже лабораторні дослідження. Зверніть увагу, що це все можна з одного боку поєднувати, проводити направлення на лабораторні дослідження, але краще це робити поетапно, на шостому етапі вже призначати саме лабораторні дослідження. Вони можуть бути специфічні і неспецифічні, неспецифічні дослідження крові, сечі, ну, відповідно, рентгенографія грудної клітки, носових пазух, аналізи калу на яйцях листів, дисбактеріоз, а специфічні – це вже виявлені специфічно імуноглобуліну різними методами, імуноферментними, радіоалергеносорбентними тощо. Ну і досить важливі моменти при цьому, чи використовує людина певні препарати в даний момент, коли вона звернулася до лікаря, звичайно. Крім того,
Важливо сам стан шкіри, харчування і таке інше, це також треба враховувати. Ну і загалом, на завершення, кажуть, можна підкреслити, що існують такі імунопатологічні стани, як первинні і вторинні порушення. Первинні успадковані або вроджені дефекти генетичної програми імунокомпетентних клітин, а також клітин, що забезпечують неспецифічний захист організму. Вторинні порушення – це розлади, що виникають після народження або в різних етапах онтогенезу. Тут йде вплив фізичних, хімічних і біологічних факторів. Щодо імунодефіцитів, вони пов'язані, вони є первинні і вторинні. Первинний імунодефіцит пов'язаний з генетичними дефектами розвитку імунної системи, що зумовлює певні клітинні прояви. І можуть тут імунодефіцити бути Б-клітини, Т-клітини, комбіновані, дефіцит системи фагоцитів, дефіцит компонентів системи комплементу. Вторинний імунодефіцит – це клініко-імунологічний синдром, що розвивається на тлі попередньо нормального функціонування органів імунних, характеризується стійким пониженням показників специфічної або неспецифічної імунорезистентності і стає зоною ризику розвитку хронічних інфекційних, аутоімунних, алергійних і протипухлинних захворювань. Ну і приклади – це важкі інфекції, в тому числі ВІЛ, онкологічні хвороби, стрес, аутоімунні фактори. Якщо вже говорити про синдром набутого імунодефіциту, тут зумовлений вірусом імунодефіциту людини, що належить до РНК-вмісних ретровірусів. Ну, відповідно, тут знижений імунітет, як підкреслюють, людина може мати летальний наслідок із синдромом набутого імунодефіциту внаслідок ускладнень в різних системах. Один із найважливіших Всесвітній день боротьби з СНІДом, він 1 грудня, але варто про це пам'ятати, особливо лікарям, які контактують із пацієнтами, мається на увазі, це будь-яка рідина, ну, особливо кров, контактує при контакті із шкірою, і слизовими оболонками лікаря. Це досить таки небезпечно. Ну і імунологічна толерантність, стан, що характеризується відсутністю реакції імунної системи по відношенню до антигенів. Я вам всім дякую за увагу. Бажаю вам життя без алергії і без токсичних людей.